дуже пізно, браті і сестри, тільки що приїхав на гору Почаївської. Хочу з вами поділитися сьогодні з початком сьогоднішнього бдіння, яке сьогодні звершилось вже, але на кінець його прибув. І таку картину вам хочу показати з тим, хто сьогодні от каже, що ми. У мене такі, не така віра, але Божа Матір всіх призвала і призиває до себе, ким би ми не були, куди би ми не йшли, але до Божої Матері, тому що вона, Господь сам усиновив, у нас причисті Діви Владичиці, щоб ми були дітьми Божої Матері. І той, хто відчуває потребу Божої Матері, приходьте до Божої Матері, любіть Божу Матір, не бійтеся нічого, храніть віру. І таку трошки, це на вулиці, що в храмі не був. Але от показую вам, буде вся площадка машин. Це вже вечірня майже закінчилася, вся красота Почаївської лави. Подивіться, що робиться всередині. Я вам трошки не так покажу. Дивіться, що робиться всередині. Подивіться, весь людей. Я вам це не передам, але попробую. Трошки показати, що робиться сьогодні у Чаївській лаврі. Про ту, яку хотять сказати, що якось не так вже будуть браття, а так проповідують. Але ми бачимо, що люди розуміють, де брехня, де обман, а де істина віками. Більше 400 років Божа Матір явилася тут і не оставляється сильно своєї допомоги. Сьогодні ми просимо, молимо, їдемо сюди, щоб Матір Божа дала мир, зупинила воїнів, укріпила нас в вірі, дала мудрість владі. От туди, може, трошки більше покажу ближче. Храни вас, Матір Божа, з праздником вам, Почаївській хвалі Божої Матері. Палаточки, людочки, аж співають, моляться всі. Сила, да, скорее.
Праздником!